Всіх вітаю на своєму каналі. Демонструю вам своє нове відео, яке буде пов'язане з більш глибинним розумінням Reality Capture на прикладі тієї будівлі, яку ми розглядали в першій частині, в першому відео, підсказка зверху вашого екрану ви бачите. Розберемо такі моменти, як контрольні точки, навіщо вони потрібні, що вони вирішують, що вони не вирішують і тому подібне, на прикладі дійсних проблем, які виникли в даній сцені під час створення меш-модел після вирівнювання фотографій. Тобто програми були створені різні компоненти, їх потрібно об'єднати в один. Ну і багато чого іншого вони теж можуть вирішувати, ці самі контрольні точки. Масове перейменуване фото ми теж роздивимося на прикладі Total Commander. Ви можете на прикладі інших програм такого гатунку роздивитися моменти, які пов'язані буде з тим, що, як показує практика, все ж таки фотографії, які ми завантажимо, тобто той матеріал, який ми завантажимо в нашу програму, повинен мати якийсь стандартизований порядок. Це допомагає програмі краще орієнтуватися з цими саме фото і тому подібне. Тому теж ми це перейменуємо. Також подивимося, що це таке Filter Selection. Тобто будемо видаляти зайві елементи певними способами, там багато різних таких напівпресетів є. Ну і подивимося, що можна робити з розмірами, як поміряти певний елемент. Але, скажімо так, одразу наперед скажу, що масштабувати, тобто змінити масштаб, змінити розміри у нас не сильно вийде, тому що програма, як теж показала практика, не сильно може масштабувати, тобто змінювати масштаб таким чином, який нам потрібен. Тобто, було, наприклад, у мене тут 2,6, наприклад, метра. Я хочу, щоб було не 2,6 в цьому місці, а 1,6, тобто на метр менше. І такі речі мені не зробив. Для цього, навіть якщо до цього справа ще й дійде в цій програмі, для цього у нас є інші програми, або Revit, або Archicad, які цим займаються. Або при збереженні саме Dense Mesh Model, тобто при експорті моделі, ми, в принципі, теж можемо вказати саме такий математичний скейл, тобто поставити значення при збереженні. Ці самі моменти ми можемо зробити і при вже імпорті моделі в Archicad, і вже в самому Archicad ми теж можемо змінити йому масштаб. В кінці, як бонусом, покажу я певний момент, який пов'язаний з внутрішньою анімацією, яку можемо зробити, записати на відео, тобто обльот вокруг сцени, наприклад. Такий демонстраційний характер може носити. А також покажу певний момент, який стосується формування ортопроекції, рендер цієї ортопроекції, або топ, або проекції фронт і так далі. Тобто зробити з виду певного рендер фото, яким можемо з легкістю використовувати навіть замість самого Point Cloud. Зрозуміло, що це доволі пласкосний від, але все ж таки теж непогано, який може вирішити певні проблеми. Як ви вже побачили, під час анрапінгу нашої моделі виникають певні проблеми. Це пов'язано з тим, що модель доволі велика з точки зору кількості полігонів, тобто вона дуже перенасичена, її потрібно спрощувати. Для того, щоб зробити все ж таки результат, по-перше, Unwrap і, по-друге, текстуровану модель, мені прийшлося її упростити. Бачите, у мене було модел 19, це у мене було при 91 мільйоні полігонів. Я після цього спростив через Simplify Tools, і після цього у мене модель стала вже більш адаптованою для текстурування і тому подібне. Я її зменшив до 20 мільйонів. 21 цей модул 21 мені пише це. Тобто з 20-ї я зробив те саме, як я робив в тому відеоуроці, який вам я скидав, тобто Mesh Model, Unwrap і все інше, але там, де максимальна Texture Resolution, у мене було 8К. А 21 я вирішив поставити 16К. Інші налаштування я, в принципі, не змінював. Кількість мільйонів полігонів теж можна, в принципі, зараз змінити, і буде модуль 22. І, зрозуміло, що
Якість дуже добра вийшла, особливо там, де були чіткі детальні фотографії, от вони бачите. Оці от. Їх було багато зроблено, тобто загалом взагалі тут у мене 748 фотографій. От було зроблено от стільки-то фотографій, значить, і особливо такої деталізовано в таких нижніх місцях, можна так сказати. На верхніх, зрозуміло, там або селфі-палка, або треба, зрозуміло, за допомогою дрону. Але все одно якість вийшла дуже гарна. Далі дещо покажу по редагуванню, масштабуванню і покажу це буде у нас називатися ортофотоплан. Те, що покажу, як його зробити, зберегти і що з ним можна робити, далі ви дізнаєтесь. Ще декілька практичних рекомендацій щодо того, що я помітив в цій програмі. Значить, перше, якщо ви не застосовуєте параграф Mesh Model та його основні функції Unwrap і Textures, то ви можете зберегти модель, в принципі, безпроблемно, і використовувати в своїй програмі. Я хмару точок зберегти. Вона тільки що, вона буде трошки більше важити, чомусь так вийшло, не знаю, вона була більше, ніж текстурована вже модель. Тобто з текстурованими точками, кольоровими точками, які я експортував, модель важила майже вдвічі менше. Значить, от у мене така от модель вийшла десь, не текстурована, вийшла у мене десь 1 ГБ. В кінці, в принципі, Archicad нормально сприйняв, він нормально орієнтується, нічого не лагає, зараз подивимося. Тобто, це от 1 ГБ, це не означає, що це катастрофа. Ні, це нормально. Виявилося, що це нормально. Значить, по-перше, те, що ви можете зберегти через або Mesh Model, Dense Mesh Model, або ви можете зберегти Mesh Endpoint Cloud. Нажимаєте, пишете те, що вам потрібно, вибираєте XYZ Point Cloud, і він зберігає тут нічого такого особливого, просто нажимаєте ОК, і у вас моделька зберігається. В Archicad вона відкривається таким способом, як я показував це минулий раз. Це, звичайно, просто, і відкривається вона у вас в такому вигляді, тобто як Solid Mesh, тобто така не текстурована, але з певними, бачите, елементами тіньовими та світловими, у нього співвідношеннями у неї все це залишається. Тобто, зрозуміло, там на якомусь там виді розрізі, зараз ми тут переключу. Зараз він подумає. Отак от виглядає ця моделька. Її теж можна використовувати, з нею працювати зрозуміло, що можна. Далі, якщо ви зрозуміло текстуруєте, я помітив, що якщо ви текстуруєте і отут, там де Mesh Model, і нажимаєте Settings, і виставляєте там, де Maximal Textures Resolution, виставляєте не 8К, а навіть 16К, як я це зробив, як це зробив в даному проєкті. Зараз ми подивимося, давайте світ нажмемо. Зараз воно прозавантажиться. Перейде з текстурованих хмари точок до самої текстури текстурованого мешу. Доволі все зрозуміло, особливо нижня частина, все майже ідеально. Тобто навіть ці різці, ми їх бачимо, тобто вікна, все це зрозуміло гарно вийшло. Значить, з нашим текстурованим мешом, от бачите, 16К я зробив. І зрозуміло, що оцей останній компонент, Model 21, я його зберіг через Mesh Model, Dense Mesh Model, і теж вибрав XYZ. І у мене, коли я відкрив в програмі, вона, зрозуміло, більш якісніше вийшла, аніж минулий раз, як я вам показував. Тому що тут саме пройшло високий рівень, і як я зрозумів, в принципі, тут не складно зрозуміти, причиною стало саме, от я переключаюся на комбінацію Textures Model, зараз воно теж прозавантажиться. Наприклад, порівнюю 200, уровень увеличення 200 в цьому вікні, я переходжу на вікно цього мешу нашого, і тут ставлю теж 200. Тобто трохи воно
щільніші точки. Хоча це не особливо, воно там, в принципі, впливає на якусь там якість тому подібне. Тобто я подивився інші моменти, воно зберігає свою ж форму. Просто зрозуміло, що трошки щільніше, тому що якість більша. І ще один момент, скоріш за все, на це впливає, в чому різниця між Solid Model. До речі, я забув сказати, що саме коли я зберігав Solid Model, він важив 91, тобто він мав в собі 91,8 мільйонів полігонів. Я цю модель зберіг. І він у мене важив, там навіть більше, я подивився, навіть більше 1 ГБ. Я потім зрозуміло, що якість трошки краще, аніж у текстурованій моделі, тобто щільність точок. Неважливо, що вони кольоровані, щільність їх більша, аніж у моделі, яка важила 20 мільйонів. Але, в принципі, що 20, що 91 – це непогано, краще, ніж 2 мільйони. Тобто зменшувати якість створення анурапової текстури і зменшена кількість полігонів впливає на щільність точок в програмі. Це от я, в принципі, такий момент побачив, і різницю бачу, тому можу, в принципі, відверто констатувати цей момент. Ну і далі з цим можна продовжувати роботу. Так, давайте тепер поговоримо про контрольні точки. Що це таке, як їх робити і тому подібне, і для чого їх використовувати. Зазвичай контрольні точки використовуються там, де у нас є проблемні якісь місця. Наприклад, у нас був пропущений цикл. Наприклад, у нас є фотографії тільки першого циклу. Наприклад, перша фаза була зроблена, пропустили другу там, де повинен був бути показаний весь об'єм, і ви перейшли або на третю фазу, або взагалі на четверту. І зрозуміло, наприклад, особливо якщо на четверту, тобто зробили з близької відстані і з відстані максимальної, там, де увійшов весь об'єм будівлі. Це буде означати, що при першій фазі, при першому циклі, точніше, фотографування, у вас виникають проблеми, які пов'язані з тим, що в діапазон фотографії, тобто фотоапарата чи телефона потрапляє тільки якась частина, доволі детальна частина фасаду, тобто не потрапляє весь фасад. І програма не може зв'язати частину в циклу першого, номер 1 і циклу номер 4. Він не може зв'язати і зрозуміти, що це один об'єкт. Він робить їх окремими компонентами. Компоненти – це частини роботи, принаймні це alignment, частини елементів, предметів будівлі, загальної будівлі. Значить, компонент номер 1, ми його робимо, тобто він створюється на основі циклу номер 1, компонент номер 2 робиться, наприклад, за допомогою або на основі циклу номер 4. І їх потрібно якось об'єднати, тобто знайти спільні точки першого компоненту і другого компонента. Спільні точки знайти. І тоді у нас буде все добре. Тоді ці елементи об'єднаються, і ми можемо вже працювати з цією моделлю подалі. Тому якраз для цього використовується не хмара точок, а control points. І так, з чого ж ми почнемо? Почнемо з того, що я рекомендую переіменувати всі фотографії, які ви будете використовувати. Це облегшить певну роботу в самій програмі Reality Capture, і я так зрозумів і побачив, що він трошки зменшує час, alignment, та й дії, які виконує Reality Capture, тобто подальших дій. Як це зробити? Бачите, у мене вони якось так називаються. Це Троїцька, Perspective, Exterior, там 02, це у мене другий був Options, неважливо, тобто другий варіант, і порядковий номер. Значить, для цього існує програма Total Commander, який це може робити. Значить, тут це просто. В даному слоті ви вибираєте диск, де знаходяться ваші фотографії, вибираєте папку, заходите до самої папки і бачите перелік всіх фотографій. У мене все нормально, але у вас вони можуть бути якось так названі або за допомогою айфону, різні, якщо ви на смартфон це фотографуєте, якщо це фотоапарат, то зрозуміло, персональний апарат і тому подібне. У мене тут пишеться 1081 файл. Тому я всі файли вибираю,
щоб їх масово, да, перейменувати. Вибираю першу фотографію зі списку і останню з зажатим shift. І в мене вони всі червоні. Заходжу в файли і групове перейменування. Тут я пишу маска перейменування, я пишу саму назву, наприклад, там, ну, якусь назву, там, не знаю, там, фотограметрія. Там, да. Желательно, щоб це було англійською, латиницею. Избегайте каких-то там кирилиці і тому подібне. Це, в принципі, впливає. Деякі програми сильно на це звертають увагу, ну, деякі не сильно, але все ж таки подбайте про це. Значить, зрозуміло, ми робимо. Ми тут виставляємо, пишемо ім'я какое-то, да? Наприклад, там, давайте з вами, щоб вам показати, фотограметрія, наприклад, да? Наприклад, фотограм. Далі ми, наприклад, ставимо чорточку і хочемо назвати, от бачите, старе ім'я, воно було якесь, і буде нове ім'я. Ну, наприклад, він же повинен мати якийсь номер, да? Скоріше за все повинен, якщо ви хочете. То ви тут, от, там, де шифр, або цифр, да, пишеться, вибираєте скільки. Ну, у мене, я трошки невірно зробив, але програма мене зрозуміла. Краще зробити одразу правильно. Так як у мене, якщо у вас більше 1000, ну, тобто 1000 або більше, то краще ставити 4 цифри, да? Значення. Тобто він буде прописувати 4 цифри. Якщо у вас там до 999 включно, то 3 цифри. Якщо 99, зрозуміло 2. Якщо, ну, понятно, що у вас не буде менше 10. Ідея зрозуміла. Пишете 4. Вибираєте тут. Тут ставите обов'язково ще раз, щоб не вибрано було, щоб у вас був. І далі ви вставляєте, ну що саме буде, лічильник це називається, або щотчик, якщо у вас англомовна буде, російськомовна, наприклад. Ви ставите лічильник, і бачите, він з'явився тепер порядковий номер для кожного свій. І пишете виконати. І всі файли переіменовуються. Ну, я зараз це не буду робити, у мене все нормально. Все, я закриваю. Значить, після цього ви вже завантажуєте сюди, вони будуть мати свої назви персональні, ну і далі ви починаєте працювати. Значить, тепер давайте перейдемо до самого методу вирівнювання. Да? І так, налаштування. В принципі, такі самі, тільки я тут в даному випадку трошки підняв значення в 2 рази. Я нажав на Element Settings, тут, да? І у мене виникла така от діалогове вікно. Тут я на 2 рази все підняв, від 40 до 80 тисяч, і більше нічого не чіпав, окрім детектор Sensitive, я тут змінив з low на medium. Все. В принципі, я нічого не робив, і після цього я нажимаю на Alignment. І у мене буде процес вирівнювання цих самих фотографій. Так, ми бачимо, що у нас утворилося 2 різні компоненти, хоча можна так сказати, що в принципі один без одного може жити. Це компонент номер 1 може жити без компоненту номер 2, але буває і різне. У мене, наприклад, перший раз, коли я скріпляв, у мене вийшло цей фасад, умовно, по одній вулиці, да, там, по Морозлівській, він був окремим компонентом. Той, що по Троїцькій був другим компонентом, ну там були ще в мене компоненти, я їх повидаляв і об'єднав саме способом, да, виявлення контрольних точок, об'єднав саме, значить, таким чином я об'єднав їх. Так, тут давайте оці камери це все приберемо в нашому 3D-вікні. Так, значить, перемикаємося на Alignment. От пусть у нас буде ця вкладка включена. Далі у нас, значить, бачимо компонент номер 1, компонент номер 2. Їх, до речі, ми можемо переіменовувати, якщо нам потрібно буде. Значить, запам'ятаємо, почнемо з компоненту номер 2, умовно фотографії, які на компоненті номер 2, потім займемося фотографіями, які знаходяться на компоненті номер 1. Ну, буде простіше виявити, які фотографії саме знаходяться на компоненті номер 2. У нас це 193. Я от собі запишу їх. 193. Навіть я тут бачу, вони трошки, бачите, не зовсім по порядку. Ну, тобто є 193 до 211.
там 200, давайте прищелкаємо їх, побачимо. Ну, тобто не всі фотографії можемо брати для нашого, ну давайте 101, можемо собі виписати, які фотографії ми далі будемо брати для нашого формування цих контрольних точок. 198, непогано, непогано 173, і ще одна, давайте якусь. Так, 198, 190, 183, ну давайте 201 нехай буде. Так, це у нас буде з другого компонента саме вікно. Значить, ми собі записали, вибрали фотографії, які нам більше будуть чому, наприклад, я не вибрав оцю, наприклад, фотографію, ну вона тут сильно так все, скажімо так, ну, є певна деформація, сильно так дуже різко перспектива скорочується, тому не дуже підходить. Більш такі фронтальні, як оце, ця фотографія теж, до речі, підходить. Да, це 190, ну там 198 ми вибрали, да. От у нас 197, 198. Так, 197. Да, 198 і так далі. Тобто от 196, хоча тут трошки. Значить, це для першого компонента. Давайте ще одну візьмемо. Давайте ще одну, четверту, щоб у нас була. В принципі, от так, у нас 196, 198 у нас, 194 ні. Ну, давайте от 187 нехай буде. Значить, 4 фотографії ми вибрали. Більше не потрібно. Ми саме будемо працювати з 4 фотографіями. Більше не потрібно. Значить, поки що з цими фотографіями. Значить, ну і запам'ятали, це ми вибрали, записали собі. Десь я раджу так зробити, коли у нас багато фотографій. Якби таким методом краще виписати собі, які ми вибираємо. Тобто виписуємо собі, що це компонент 2, що це у нас якби вікно. Да? В даному випадку у мене вікно. Те, що воно у мене в такому не в нормальному місці знаходиться, я не виставив там вертикально, горизонтально, це так і залишаємо. Воно ми все одно це видалимо, і у нас буде інший якби, компонент вже з рахуванням цих контрольних точок. Тобто суть в чому полягає? Для того, щоб ми повинні спочатку показати контрольні точки якісь на цих 4 фотографіях, що вони однакові, точка там 0 буде на всіх 4, точка 1 на всіх 4 і так далі. Значить, у нас буде 4 контрольних точок. Ну, у нас може бути і більше, зрозуміло. 4 фотографії достатньо. І потім вибрати такі фотографії на інших фото із першого компонента. Да? Із першого компонента вибрати такі фотографії, які у нас, де ми будемо бачити, це саме вікно. Ми це якраз теж виберемо з вами. Значить, це у нас от щось таке, да? От бачите, 517, тобто от це у нас вікно. Ми повинні теж потім вибрати з цього першого компонента певні фотографії, які будуть, на яких ми теж поставимо оцей наші точки. Там достатньо буде 3 фотографії вибрати, тому що одна у нас буде як референс, ми будемо з неї дивитись, що ми конкретно, тобто тут на перший компонент перший раз ми зробимо з 4 фотографіями, для другого заходу ми можемо брати 3 фотографії. Теж можемо собі записати, щоб там не шукати або навпаки шукати, але те, що нам потрібно. Тобто ми можемо вибрати конкретно зараз, або можемо вибрати потім з зарахуванням тих фотографій, які входять в той компонент, який от у нас який він там другий, тобто наше вікно. От, значить, нам, в принципі, підходить. Я бачу, що 517 фотографій, можемо її вже записати, наприклад, собі. Да? Так, дивимося, 522 теж підходить. 522 нехай буде. Так, ну я так розумію, що десь в діапазоні, в такому діапазоні у нас. Ну і, в принципі, 517 у нас вже є. 522, 520, 520 нехай теж буде. В принципі, непогані фотографії. Вони... 518 теж може бути, 519, тобто, це у мене, ви розумієте, да? Просто воно тут трошки в розброс, але можемо прощелкати тут, вибираємо вікно і переміщуємося таким чином, 530, наприклад, да? Потім подумаємо і додамо те, що нам буде потрібно. 530, да? Це у нас 522,
у нас є. Ну і так далі. Значить, зрозуміло. Тепер ми можемо взагалі ці компоненти вже видалити, в принципі, вони нам не потрібні, тому що нам потрібно їх з'єднати, да, між собою. Тому ці компоненти ми, в принципі, видаляємо. Значить, далі, після цього ми відкриваємо пункт Control Points. Далі робимо 4 вікна, тобто вікно з налаштуванням зліва і 4 вікна з 4 майбутніми фотографіями. Є. Тут вибираємо 2 Delete. В всіх вікнах у нас буде 2 Delete. Далі, значить, ми повинні налаштувати колір. У нас є 4 стандартних кольора. От вони у нас знаходяться Blue, Green, Magenta і Coral. Тобто кораловий, Magenta – це такий фіолетовий з червоним, Green, да, зелений і синій. Значить, як це зробити? Значить, ми нажимаємо лівою клавішою миші по вікну і Ctrl-2. От у нас зелений є колір. Бачите, біля 2D у нас зелений. Тут у нас це Ctrl-2 нажав, щоб у мене зелений. Потім нажимаю на третє по порядку, да, Ctrl-3, бачите, Magenta, і Ctrl-4, це у нас коралове. Все, у нас тепер всі вікна мають 4 різні наші, як вони називаються, кольори. Тепер додаємо до цих 4 вікон наші 4 обрані картинки. Шукаємо їх. Значить, перша у нас 187. От вона у нас. Ми зажимаємо лівою клавішою миші і перетаскуємо от сюди. Це у нас 187. 198. Зажимаємо лівою клавішою і переміщуємо в це вікно. Так, далі у нас 187, да, це у нас 198, 183. От вона у нас. Переміщуємо сюди. І останнє у нас 201. Шукаємо. От у нас фотографія. От у нас є 4 фотографії, на яких зараз ми будемо робити 4 control points, да? Тобто 4 контрольні точки. Переходимо до цього процесу. Так, починаємо. Давайте з першої, зрозуміло. Встановимо точки там, де, ймовірно, вони можуть повторюватися. Ну, в принципі, от тут буде точка у нас перша. Я думаю, що отут може повторюватись точка. Вона, в принципі, бачите, ми цей елемент, цю точку ми можемо проглядати. Це у нас 2 точка. Там, наприклад, точка може бути десь тут, отут точка, може на цих елементах. Ну, в принципі, розберемося. Значить, як ми це робимо? Переходимо, alignment ми вже включили, да, спочатку, тому у нас вона вже активна. У нас є Add Control Points. Нажимаємо на Add Control Points і значить, починаємо з нижньої. Да? Давайте з цієї точки. От у нас вже з'явилося, тут можемо скрити, тут побачили, да? У нас створилося Control Points, Point 01, от вона, да, зафіксована на фотографії, яка у нас блакитний колір. Далі ми цю точку фіксуємо на фотографії, яка зелена. Якщо ми зараз нажмемо на ці фотографії, у нас створюється, от якщо нажимаю, то у нас створюється 0,1, тобто точка 0. Добре. Далі створюємо тут і створюємо тут. От у нас є 4 точки на 4 фотографіях. Називається вона Point 0. Щоб вийти із створення точок, достатньо нажати F3 на клавіатурі, або віджати тут якраз воно і гаряча клавіша підписується, або віджати Add Control Points. Так, тепер це нульова точка. Давайте тепер створюємо, не нульова, я маю на увазі, номер 0. Да? Далі, Add, нажимаємо ще раз. Так, тепер вже Point 1. Не виходимо з створення. Тут у нас, якщо є ще момент, це ми клацаємо просто точку, ми можемо прицелюватися. Да? Значить, коли ми зажимаємо, підводимо ближче до ймовірного місця і зажимаємо лівою клавішою, і бачите, у нас такий прицел. От. Я зажатий клавішою миші, лівий, да? Просто переміщую оцей мій прицел. Все, прицелились, створилася точка вже на зеленому. Да? Так, тепер тут вона теж прицелювалась. Вона, в принципі, мені стріляє там, де вона повинна бути. Тобто програма вгадує приблизно. Мені потрібно тільки її встановити.
Різкость доволі така повільна, це добре, ми можемо впіймати це. Ну от, впіймали, відпустили. Є. От. І давайте тут, це у нас точка, так, 0,1, і точка, от вона. Все. Готово. Давайте тепер створимо таким чином, ну, наприклад, що у нас тут, давайте десь тут буде ця точка, ми її будемо добре бачити, от вона. Значить, можемо віджати, потім знову нажимаємо ще раз лівою клавішою миші, у нас створиться point 2. Так, це тут, ну, в принципі, краще починати по порядку, але не страшно. Не так страшно це. Хоча давайте по порядку, давайте, щоб воно. Почнемо з першої, да, блакитна, зелена і так далі. Так, значить тут у нас точка. Далі. Десь вона тут. Тут. І давайте тут. Так, це у нас, цей елемент. Все, відкриваємо. І у нас бачимо ті ж самі, да, наші фотографії, які у нас мають тепер ці от кольори і ці точки. І давайте ще одну точку створимо, щоб ми її бачили теж. От, в принципі, от тут можна створити. Давайте. Так, ще раз нажимаю. Так, номер 3. Далі. Ми можемо переносити точки, до речі, копіювати. Зажатою клавішою Ctrl ми хватаємо точку і переносимо її сюди. Буде те ж саме. Можемо таким чином зробити. Так, тут я прицелююсь. І десь тут. Так. І тут прицелююсь. Бачите, воно мені одразу показує на всіх інших вікнах, щоб я точно у мене був цей приціл. Ну і ще можемо, давайте от п'яту точку створимо десь тут. Значить, це у нас буде друга. Це у нас аркатурний такий фріз. Значить, це у нас буде точка 4, ну, якби п'ята точка. Давайте, от вона. 4. Так, тут вона у нас... Так, ще раз, щоб не промахнутися і не переплутати, це важливо. Значить, це от у нас тут. Так. Тут вона... От. Ми коли трошки... тут вона вже... Тут вона за нас... Так, блакитний. Ага, це у нас, бачите, щось я перемкнув, і у мене цей колір блакитний повинен бути, не блакитний, а давайте йому Ctrl-4. Ctrl-4. О, бачите, неправильно у мене було. Соскочило щось. Значить, це у нас, правильно, да, у нас блакитний, зелений, маджента, да, і кораловий повинен був бути. Тут у нас от тут точка. Все, тепер у нас все правильно. Все, ми з точками закінчили, їх можна більше створювати, але ми основні такі, знаєте, якби, основні точки захвату ми зробили. Тобто не десь там робити в одній горизонтальній площині, ну так, щоб виявлялася якась висота, значить, по вертикалі, да, що змінювалося. Тому, в принципі, от можемо на цьому зупинитися і перейти до нашого наступної дії нашої. І так, переходимо тепер до другого. Ну, це у нас до першого компонента, до основного, да? Там, де багато фотографій у нас було, там, де ми вибрали другим етапом. Значить, я думаю, що цю першу залишаємо основною. Нехай вона у нас буде, на неї будемо орієнтуватися, вона більше так показує свій, ну, якби, ну, нам буде підказувати, ніж інші. Так, тепер це можемо поки що скрити, відкриваємо імідж, шукаємо наші цифри. Да? Цифри у нас які? Там 517, 522, давайте 517 перше. Хватаємо, переміщимо от сюди. Є от у нас така, далі 522. От вона, переміщимо сюди. Є у нас така. Тут теж все добре, в принципі, видно.
І 500, це у нас 522, і давайте 530 або 500, чи 530 у нас вже була. Давайте 530, чи 520. Да. Значить, залишимо їх. Ну і тепер повторюємо. Тобто, робимо те ж саме, тільки вже з фотографіями з іншого якби, формату, да? з іншого компонента. І розставляємо в тих же місцях, 3 фотографій мається на увазі, в тих же місцях, де у нас і були ці наші контрольні точки. Тобто, як ми це можемо зробити? Ми можемо переміщувати їх зажатим контролем, тобто їх копіювати можемо. Можемо ми як зробити? Ми підводимо до тої точки, якби копіюємо, беремо властивості з тієї точки, клацаємо по неї, вона якби вибралась, і нажимаємо на десь, де воно тут у нас? Ну от вона у нас десь тут. Все. От у нас додалась точка на цих фотографіях. На цьому виді. Тепер на цьому. Так. І те ж саме тут. Далі. У нас 0,1. Ну, точніше, 1. Те ж саме ми підводимо, якби вона, бачите, зажигається такою зеленою обводкою. Це означає, що ми тепер її вибрали, вона зараз активна. Або тут, або ми нажимаємо зі списку. І робимо такі ж самі дії всіх інших точок. Я вже не буду якби, розказувати. В прискореному режимі це подивимося з вами. Все, у нас готові всі точки на цих фотографіях. Тепер ми можемо з вами ще раз нажати на вимикаємо створення точок F3 або віджимаємо Add Control Points і нажимаємо на Align Images. І подивимося, що у нас з цього вийшло. І так, у нас закінчився процес, але ми бачимо тут деякі моменти, проблеми. По-перше, не всі у нас фотографії були якби сприйняті. Вони то були, в принципі, сприйняті, але з певним застереженням. Тобто, ну, якщо червоним, то це помилка. Тобто ця картинка, наприклад, от, вона була чомусь не сприйнята. От, значить, нашою програмою. Там є тут ще, тут, в принципі, нормально. Це якби певне застереження, тут все нормально пройшло. Тобто, в принципі, з урахуванням тих невеликих помилок, які все ж таки виникли, у нас якби, процес об'єднання компоненту, який був окремим вікном цією частиною, да, і зі всім фасадом відбувся. Це добре. Тепер у нас виникла нова проблема, вона пов'язана з тим, що у нас є два окремих компоненти, це нульовий компонент і це другий компонент, бачите. Тобто у нас два окремих фасади. Значить, що ми будемо робити? Ми будемо об'єднувати ці фасади таким самим способом. З досвіду цього об'єднання фасаду можна взагалі якби видалити ці точки і почати об'єднувати саме два фасади. І тоді з досвіду цього об'єднання у нас два фасади об'єднуються в один компонент, і після вирівнювання у нас, окрім одного компонента, ніяких компонентів немає. Але буває по-різному, буває таке, що якби ми зробимо, наприклад, так, що у нас буде дійсно одна будівля з фасадом по одній вулиці, по іншій вулиці, але створиться ще один компонент, наприклад, у цього вікна. Це не дуже якби, добре, тому що для мене це не страшно, тому що в мене є фотографії, окрім цих детальних, але для когось це може бути проблемою, тому що
Автор хоче показати більш детально, більш щільно, зробити більш детальні фотографії, він зробив точніше їх і їх продемонструвати на хмарі точок. Тому це може бути проблемою, і нам потрібно вирішити все ж таки об'єднання всіх фотографій в один компонент. Тому спробуємо першим методом. Якщо не вийде, значить зробимо другим методом. Це все не ідеально, не завжди вона контролюється так, як ми хочемо. Значить, є певні моменти, тобто по-різному вона все ж таки сприймає, але ну давайте з вами все ж таки зробимо. Значить, у нас є контрольні точки, давайте поки що це скроємо. У нас є 4, да? 5 контрольних точок, зробимо ще 5 контрольних точок вже з іншими фотографіями. Тобто будемо робити ті ж самі дії, що передавали цьому. І так. Значить, робимо наші 5 вікон. Добре, це у нас буде теж 2D, все 2D у нас буде. Тепер робимо таким чином, щоб у нас розповсюдження кольорів, Ctrl-2, Ctrl-3 і Ctrl-4. Є. Тепер дивимося, які фотографії у нас були з першого компонента, і їх дозавантажуємо оці всі. Дивимося, які більш акцентні можуть бути, які можемо використати. От непогано, це така фотографія залишаємо. Да. Будемо працювати спочатку з першим компонентом, 0, а потім вже. Так, 400, значить, сюди 418, 423 була фотографія непогана. Так, далі 480. Нехай така буде 491, да. 491. Давайте 400. В принципі, оцю можна залишити. Це у нас 400. Ні, це у нас буде вже. Це у нас другий компонент, ні. 400, значить 400. 420, 25 давайте, нехай буде. Так, і 491. Все, 4 фотографії, на яких ми зараз теж зробимо з вами 4-5 точок. І так, значить, це ми скроємо. Alignment at control points, да. Давайте, у нас будуть control points з цієї сторони, так, везде вроде, наче ми бачимо, давайте от. Тут буде п'ята точка, і так далі. Продовжимо. Я вже не буду показувати, в прискореному режимі це побачимо. Тут, в принципі, все зрозуміло з минулого разу. Спочатку 5, всюди, да, point 5, всюди це проставити, потім 6, 7, 8, стільки, скільки буде потрібно.
І так, у нас закінчився ще один процес вирівнювання. У нас утворилися два компонента, але мене це влаштовує, тому що нульовий компонент це, давайте ми зробимо одне вікно. Це компонент, який, і давайте ми view, grid включимо. Це там щось пов'язане, пам'ятаєте, було з крильцом. Так що ми включимо, да? Ці фотографії у нас були, щось таке у нас було, тобто незрозуміле. Ну, зрозуміло, але програма не зрозуміла. Це ми видаляємо, взагалі нам не потрібен. І компонент перший. От у нас тепер об'єдналися, бачите, давайте грід виключимо. Об'єдналися всі ці елементи. От. Об'єдналися всі елементи, які ми поєднували. Всі, ну, зрозуміло, там з деякими помилками, особливо я бачу, отут є тут певні моменти, можемо видалити цю, наприклад, фотографію і ще раз прогнати. Ну, це якби не сильно принципово, тому що у нас результат непоганий, хоча якщо там про ідеальність говорити, то так можна. Значить, це у нас фотографія. Чомусь ця фотографія йому не сподобалась, от вона, не знаю. Значить, це у нас було кораловий. Да, ну, щось він каже, бачите, замала деталізація, не знаю. Це тільки тут. Тут, в принципі, є, але вони під питанням, але з меншим, да, з більшим рівнем деталізації, тобто до одного, трошки більше одного. Да. Тут все ж таки багатенько. Ну, можна ще раз видалити, наприклад, цю фотографію і прогнати alignment ще раз. І побачити, як з цим буде. Ну, давайте, в принципі, спробуємо. Давайте ось цьому видалимо фотографію. Він нам ще раз хоче, пропонує, да, фотографії. Нам пропонує, багато їх він нам пропонує. Замість тієї фотографії, наче, в принципі, так. Ну, інші я чіпати не буду. Тут, в принципі, не так все критично. І результат мені подобається, тому можна ще раз, от я його сохраню. Так, є. Ну і давайте ще раз я цю сцену проганю через Alignment Images. І так, останнє наше вирівнювання. Знову ж таки, цей компонент ми видаляємо. Останній утворився, от він у нас виглядає. Тут вже у нас не було проблемних, бачите, фотографії з зазначеними червоними такими якби застереженнями, тобто у нас вже утворилась нормальна наша конфігурація компонента, об'єднаного компонента в одному меші, можна так сказати. Ну, поки що Point Cloud. Значить, це у нас 0, це видаляємо. Контрольні точки, в принципі, теж можемо видалити, вони нам вже не потрібні, хоча давайте залишимо, нехай будуть. Далі вже будемо працювати саме з цим об'єктом. Значить, зараз вирівнюємо, як завжди, да, вирівнюємо його відносно нашої сцени, і далі вже всім відомо це текстурування, утворення меші та текстурування і експорт моделі в Point Cloud в програму моделювання та проєктування. Так, а тепер я хочу спробувати відновити масштаб нашої моделі. По-перше, взагалі поміряти, скільки там насправді розміри є, ну і встановити ті, які потрібні мені. Да? Спробувати це зробити з урахуванням тих частин, які мені відомі. Я собі записав тут декілька розмірів. Ну, давайте ми будемо міряти, скоріш за все, оцей. Він знаходиться, от у мене на моделі це в цьому місці. От, від цієї точки до цієї точки. Але ми будемо міряти не по, скоріше все, по фотографіям. Тому для цього ми робимо, щоб у нас було 3 вікна, 3D вікно, 3D від, 2D від та 1D від. 1D від це мається на увазі текст і тому подібне. Тобто 1D від взагалі це у нас текстова частина, 2D від це у нас фотографії, 3D від це у нас перспектива, да? Тобто моделька в перспективному виді. Ну і давайте, тобто знову ж таки контрольні точки, за допомогою яких ми можемо поміряти наш об'єкт. І так, коли ми нажмемо Add Control Points або F3 на клавіатурі, у нас з'явиться
бачите, у нас з'являється якби control point наш, ну тобто приціл з прив'язкою до фотографій, які, ну, скажімо так, формують, або на яких ми бачимо той чи інший об'єкт. Наприклад, мені підходить, я прицілився і бачу, що якби та точка мені потрібна, я нажимаю, і у нас control points 11. Да? Ну, point 11. І наступна точка це у нас от вона. Нажимаємо. Все, F3 виключаємо. У нас створилося дві точки. От вони. Point 11 та Point 12. Також створилися фотографії, які дотичні. Да? Тобто, якщо ми включаємо, от у нас 11 ми бачимо. І 12. Значить, ще раз подивимося по малюнку. Ну, в принципі, десь так. 1600. Значить, ми встановили ці поінти. От, і перевіряємо кожен малюнок. Так, значить, це у нас 11, да? Дивимося. В принципі, всі елементи у нас, тобто всі фотографії мають нормальну прив'язку, тому залишаємо. Багато їх залишати якби не потрібно. Ну, тобто всі там от suggesting, да? Ну, якби це не обов'язково їх всіх. Тобто підтвердити можна декілька. Наприклад, да? Так, це у нас що? Ну, це можна, да. От інші можна видалити, оці всі. Вони, бачите, вони не дуже гарно демонструють той результат. От 4. Це непогано, 96 і 90. От 7 вже можна видалити. Так, тепер всі інші можемо ми повидаляти. Для цього у нас є налаштування Image 2D. Параграф у нас тут є Tools і Clear Suggestion. У нас видаляться ті, що пропонують, точніше, треба було не так, да. Нажати на Point 11, ще раз перейти в Tools і Clear Suggestion. Тоді у нас видаляться всі пропонуючі фотографії, ті фотографії, які пропонуються від програми, саме Point 11. 12 залишається поки що як є. Тепер на 12 переходимо. Дивимося, що там у нас. Ну, це у нас не підходить. От. Так. Значить, перший, другий видаляємо. Залишаємо. Ну, ці залишаємо. Підтверджуємо. Все, у нас 5 і 5. Краще, щоб була однакова кількість. Все, у нас створилися дві точки, між якими будемо міряти. І підтверджено ці точки певною кількістю фотографій. Тепер як дізнатися відстань між ними. Значить, у нас в параграфі Control Points у нас є Create Distance. Нажимаємо на Create Distance. Ми можемо створити відстань, да, між певними точками. Ну, ми можемо нажати будь-які, можемо прописати distance між точкою 11-12. Да? Пишемо на англійській мові point 11. Можемо скопіювати. Тут вставляємо point 12. Вот. І коли я нажав або Enter, або просто воно якби завершилося, то от в мене є реальна наша відстань, да, яка є дійсна 2 метри 26 сантиметрів. Насправді повинно бути 1600 мм. Це потрібно якби відредагувати. Зараз будемо з вами це робити. І так, щоб встановити правильний розмір, ми пишемо тут, там де Define Distance, пишемо скільки воно потрібно, тобто Calculate Distance це означає скільки воно нам нарахувало. Це ми пишемо реально, наприклад, 1, так як бачите, що юніці наші працюють в міліметрах, тобто юніці у нас в метрах, точніше, да, в метрах, не в міліметрах або не в сантиметрах, тому пишемо 1.6 і нажимаємо Enter.
Нічого, бачите, я нічого не вибирав, ніякі там налаштування і все то подібне, все виключено. І переходжу ще раз в Alignment, і тут я нажимаю на утиліту Update. Також хотів вам показати на основі вже текстурованої моделі, хотів вам показати, по-перше, як зробити ортогональні проекції та рендер їх і отримання JPEG формату, там TIFF формату і тому подібне. Тобто робиться фасадний вид або вид проекції топ, фронт, бек і тому подібне. З вами зараз зробимо, там в принципі нічого такого складного немає. І покажу, як зробити відео обльот. І точніше зробити відео, з урахуванням того, що ми хочемо там прокрутку зробити чи переміщення. Тобто таке, знаєте, якби презентаційний такий матеріал зробити. Так, давайте почнемо з нашого. І так, перед тим, як перейти до формування цієї проекції, пропоную вам, по-перше, почистити зайві моменти. Я вибрав через ласо. Вибрав ті полігони, які мені не подобаються, не потрібні таким чином. І через Filter Selection я видалив. Далі, в принципі, можемо формувати цю проекцію ортогонально і її рендерити. Значить, вона знаходиться в тому ж самому місці, там де Scene, 3D, Tools. Включаємо ласо. Якщо ми щось там вибирали і залишилася виборка, і ми її не видалили, тут у нас є Deselect. Тобто ми видаляємо наш вибір тих чи інших елементів нашої моделі. Так, Ortho Projection. Одразу у нас, давайте я тут вимкну всі налаштування і трошки наверх підніму. Так, ще раз нажимаю Ortho Projection. Він, в принципі, мені одразу і налаштування цієї ортопроекції виставляє. Зараз він працює вибирає сам проекцію топ, але вона мені не потрібна. Я вибираю, тобто, бачите, тут Type Projection. Є 4 варіанти. Значить, перший варіант, він нам демонструє, якби не запропонований вибір проекції від програми, а саме ми самі можемо вказати йому. І коли ми нажимаємо на оцей перший варіант, у нас виникає оця, давайте її виберемо, вона вже, в принципі, була вибрана. Значить, у нас, бачите, виникають такі по-перше, стрілочки, помаранчева лінія – це місце проекції чи вид цієї проекції. Він, ще раз я вам повторюю, що він якби завантажує одразу вид топ. Чи може не одразу, не знаю, може. Я там що вже нажимав, тому воно мені вибирає топ-проекцію, може у вас буде інша проекція. Але важливо, по-перше, перед цим, до речі, я не згадав, потрібно, якщо що, то reset clear, почистити, зайти в Tools ще раз, Set Reconstruction Region і вибрати Clear Region. Це буде краще, тому що можуть бути якісь помилки цієї області реконструкції, тобто її потрібно, знову ж таки, збити. І ми якраз цим і займаємося. Тобто ми чистимо якісь помилкові образи цієї проекції. Тобто це бокс, в якому поміщений, розміщується наша будівля. Тому ми можемо тут або Set Reconstruction Region, тобто вибрати Set Region автоматично. І трошки змінити її габарити таким чином. Вона буде орієнтуватися, оцей боксик, скажімо так, буде, на нього буде орієнтуватися ця наша майбутня ортогональна проекція. Ще раз на неї нажимаємо. Не тим. Ще раз так. Все. Тепер, якщо у нас вибирається перший варіант, то ми можемо самі обрати вид проекції, який нам потрібен. І бачите, що все нормально, все рівно, не буде ніяких там. Все ортогонально, дійсно, як повинно бути. Якщо ви це робите або з перспективи, або з порушеною областю реконструкції, то можуть виникнути проблеми з самою ортопроекцією. Так, я нажимаю на сіренькі, це означає, що в кутах, де ми бачимо 4 сіренькі квадратики, це означає, що він мені пропонує оцей вибір того чи іншого виду. Тут у нас тільки один, тому що у нас проекція
звичайна, значить, вибираємо, все, тепер ми якби бачимо, ми дивимося на цю проекцію, все нормально. Коли у нас, бачите, замість стрілочок, які були з проекції, якби дивилися зверху вниз, тепер вони дивляться горизонтально, тобто на цей фасад. Все. Тут, в принципі, налаштування може тільки те, що стосуватися resolution майбутнього, ну, ви ставите стільки, скільки вам потрібно, тобто можете 8К зробити, давайте 8К по більшій стороні, нажимаєте Enter, і він, тобто це 8000 на 2970, це буде означати, що оця от проекція, бачите, вона, її габарити такі. Ми не можемо змінити цифрами, ми можемо змінити габаритами, тобто переміщувати таким чином. Бачите, переміщується оцей регіон і змінюється у нас висота і тому подібне. Ну, нам сильно не потрібно якби зайва інформація, тому достатньо таким чином. Backface color – це оці от, бачите, ті зони, в яких ми бачимо зворотню сторону полігону. Тобто це як в 3D Max, да? Normal Map. Ну і в принципі все, можемо його змінити на колір, який пропонується. Ну я думаю, що можна залишити, він такий доволі нейтрально активний, так скажемо. Да? І нажимаємо на слово параграф рендер. Він за певний час вам якби створює рендер цієї перспективи. Сказав вам перспективи, зрозуміло, що не перспективи, а ортогональна проекція. Все, це у нас вже не вид, це у нас, точніше, це не об'ємний вид там, з перспективи чи з майбутнім, там, скажімо так, зміни цієї проекції. Це вже готова рендер-картинка, яку ми можемо зберегти та її якби використовувати. Заходимо ми в той самий tool, і тут у нас є параграф експорт, позиція експорт. Значить, нам підходить перший варіант експорт projection, ortho projection. Да? Нажимаємо і вибираємо тут тип файлу, будь-який, який вам потрібен. Є TIFF, є файл JPEG, JPG, PNG є файл XR і тому подібне. Значить, вибираємо, наприклад, PNG. От він. PNG. От, і пишемо зберегти. Тут, в принципі, все якби і так зрозуміло, окей. Він зберігає. І давайте подивимося. На жаль, що він не відкриває. Треба шукати. От вона так виглядає, ця картинка PNG. Яку ми теж, знову ж таки, можемо використовувати наших. Це як фасадна картинка, фасадний вид, без, зрозуміло, перспективних скорочень. От ми можемо її використовувати для нашого моделінгу, відтворення і тому подібне. Це стосовно цього, значить, знову ж таки, змінюємо формати, змінюємо якість і, знову ж таки, пишемо рендер. Digital Surface Model – це альфа-канал, тобто у нас, наприклад, буде білий фон, чорна. Тобто те, що не є фізичним, буде там, чорного або білого кольору. Те, що є фізичним, буде, знову ж таки, зворотнім кольором. Ну, це потрібно, коли нам потрібно, це якраз маску потрібно зробити, да, або відмежувати там, фон чи щось таке. Це може для нас бути якби, потрібним. Ну, в принципі, для нашого такого простого виводу досить і звичайного експорту через Ortho Projection. Це стосовно наших проєкцій. Тобто я не буду показувати з тим самим моментом, можемо зробити бокові фасади і тому подібне. Тобто це все зрозуміло. Ну а тепер наостанок я покажу стосовно відеоанімації, яку тут можна зробити. Значить, щоб вийти із Ortho 2D, ми в цьому місці, да, в верхньому лівому, правому, точніше, куті, ми перемикаємося просто з 2D на 3DS вид. І от у нас є такий знову ж таки наша проекція, з якою ми можемо 3D scene, де ми можемо вийти там, наприклад, в ту саму нашу перспективу. Так, Reset. Тут у мене, значить, відключаємо Ortho Projection, щоб у нас не було постійного якби нагадування. Так, стосовно відео. Трошки у мене багато полігонів і текстура така немаленька, тому трошки підтормажує.
може у вас буде краще. Я покажу, скажімо так, основні такі моменти, стосовно як ми робимо кадри і завантажимо. Знову ж таки, теж нескладний момент. Значить, що ми тут робимо? Я раджу зробити 1+2 лейаут, щоб у нас було внизу вікно і зверху перспектива. Ну або навпаки. Зверху може бути майбутнє розкадровка відео, а внизу перспектива, де ви це робите. Ну, комфортніше робити це знизу. Значить, нижнє вікно ми перемикаємо на 4DS. У мене вже тут є, тому я це все видалю. Значить, що ми тут робимо? Ми просто переміщуємося в сцені, як ми переміщуємося, зазвичай використовуючи праву, ліву мишку і так далі. Значить, ми перемістилися, наприклад, кудись, зафіксували цей наш вид, нажали на плюсик. Далі перемістилися, нажали на плюсик. Все, тут вже створився у мене якийсь проміжок відео. Да? Знову покрутився трошки, ну, бачите, що не звертайте увагу, що глючі трошки. От я вирішив зробити більш детальну, більш якісну деталізацію, тому. Так, далі там переміщуюся сюди. Знову ж таки, клікаю на Add ключик. Add Key Frame. Тобто це, як знаєте, як в цьому 3D Max, там, у нас же теж є. Так, наприклад, от у нас, ну і щось таке. Хочу трошки розвернутися, тяжковато йому. От. І ставлю, наприклад, ще один плюсик. Так, тепер ми можемо. Все, у мене анімація, яка длиться, да, тривалість її 5 секунд. Ми, до речі, можемо трошки розтягнути. Таким чином, зараз, таким чином хватаю я за верхню таку лінію, верхню зону, і просто переміщую в сторону. У мене відео якби розтягується. Замість там 5 секунд буде 7 секунд. Це якщо потрібно, до речі. От, значить, або можна розширити певний проміжок окремо по кадрам і так далі. Так, що ще? Ми можемо бачити, отут, там, де View, Animation 4G View, можемо бачити шлях, ці фрейми і камеру. Тобто, якщо трошки віддалимося, от, ми бачимо, зараз я виберу камеру, от, ми можемо бачити її у вікні 3D і там щось з нею робити, розвертати, да, давайте от, і так далі. На жаль, теж, що таргету немає такого, як ми звикли в нашому 3D Max, ну, от може бути так. І так далі. Тобто, я вам показав, що можна все це налаштовувати, все інше ви можете саме проекспериментувати. Значить, я нажимаю на Play Animation, і у мене ця анімація починає рухатися від однієї камери до іншої камери і так далі. Те, що вона таким чином дрожить, це не страшно. Це не страшно, що воно мерехтить, це воно якби прозавантажує і тому подібне. Тобто, зрозуміло, коли ви експортуєте або пререндерите відео, буде зрозуміло, це набагато краще. Ну, от бачите, я піднімав цю камеру, і от у мене такий якби вид вийшов. Непогано. Сам процес, точніше. От. І щоб експортувати відео, тобто його зробити, ми нажимаємо на Render відео. Тут у нас Resolution, можемо вибрати для такого результату, давайте 720. FPS можемо трошки менше зробити, 25, воно трошки буде так мерехтіти, але це не так страшно. Тут можемо теж трошки менше поставити, наприклад, так от нехай буде. Тут у нас, неважливо, текстурінг, coloring, це у нас можемо теж спробувати, але поки що смус.
Все, type. Значить, ну, поки що, як є. Нажимаємо ОК. Куди, зберігаємо туди, куди потрібно. І виконується певний експорт відео. Він може зайняти якийсь певний тривалий час, в залежності від потужності вашого комп'ютера. В принципі, отакий у нас може вийти процес, результат тої самої анімації. Це дуже цікаво і її можна тільки розвивати.